успіх, який став приємним шоком для всієї України. Сенсаційно високим результатом повернулася додому національна дефлімпійська збірна. Наші спортсмени здобули рекордну за всю історію незалежності кількість нагород – 88, з яких рекордним є і 21 золото. У столиці Болгарії, Софії, де і тривали змагання, українці поступилися лише російській збірні, представництво якої було більшим понад півтора рази. Зустрічали тріумфаторів і наша знімальна група. Їхня віра у власні сили здивувала навіть наставників. У багатьох дисциплінах саме наших спортсменів вважали фаворитами. Однак українці здобули не лише прогнозовані перемоги, а й тріумфували та виборювали медалі там, де ніхто й не чекав. Всі тренери шоковані ростом результатів. Якщо взяти, подивитись рівень результатів, то по практично всім видам спорту рівень понад майстра спорту України серед здорових. Найяскравіше виступала команда легкоатлетів, у доробку якої 18 медалей, з яких 5 золотих, стільки ж срібних та 8 бронзових. Чимало медалей та нагород різного гатунку привезли до України дзюдоїсти, борці та атлети-каратисти. Приголомшливими були виступи у спортивному орієнтуванні та кульовій стрільбі. 16 із 20 видів спорту, які були представлені на Дефлімпійських іграх, в 14 ми завоювали медалі. Различного достоинства, но 14-16. Результат, конечно, феноменальный. Традиційно сильно виступили наші плавці. 17 високих нагород. З медалями різного гатунку повернулася і 10-разова чемпіонка Ганна Литвиненко, яка поділилася секретом успіху. Ну, любов до спорту – це найбільший залог, сам фанатизм. Фанатизм приводить дійсно до перемоги. Для заохочення спортсменів уряд пообіцяв виплатити державні винагороди чемпіонам та призерам Дефлімпійських ігор. 800 тисяч гривень за перше місце, 550 за друге та 380 тисяч гривень за третє. Державні нагороди обіцяють і тренерам. Олександр Якуба, Тарас Корнійук, Володимир Коваленко, «Факти ICTV».